Слава Україні! Розпочинаємо церемонію підписання українсько-польських двосторонніх документів. Підписується спільна заява президента України Володимира Зеленського та президента Республіки Польща Анджея Дуди. Підписує з української сторони президент України Володимир Зеленський. Зі сторони Рзеczypospolitej Polskiej підписує президент Рзеczypospolitej Polskiej Анджей Дуда. Сьогодні ми обговорили актуальну ситуацію на окупованих територіях України. Конкретні та непрості кроки, які здійснює Україна заради відновлення миру на Донбасі. Радий, що наші погляди з паном президентом, з паном Дудою відносно шляхів завершення війни співпадають. Я дуже ціную вашу особисту увагу до України, чітку позицію щодо її суверенітету та територіальної цілісності, а також розуміння, що міжнародний тиск і санкції на Російську Федерацію мають тривати до повної деокупації території України, включаючи півострів Крим. У ході зустрічі ми торкнулися і надзвичайно чутливого для обох країн питання спільної історичної пам'яті. Це непростий шлях. Однак важливо, що ми готові долати його разом і робити взаємні кроки назустріч. Раніше з нашого боку були вирішені питання дозволів на пошукові роботи для польських науковців та археологів. А у Польщі на горі Монастир реконструйовано пам'ятну плиту на українській братній могилі. Впродовж 5 останніх років це місце пам'яті було у понівеченому стані. Я особисто просив пана президента вирішити це питання, і це було зроблено. В подальшому ми очікуємо на відновлення на цій могилі повного списку імен загиблих українців. Загалом ми з паном Дудою переконані, що Україна та Польща не можуть співіснувати інакше, як у мирі, як у злагоді, дружбі та, найголовніше, взаємоповазі. Маємо завжди пам'ятати, що посварити Україну та Польщу мріють чимало наших недругів. І всім їм можемо сказати ми сьогодні тільки одне – не дочекайтесь. Польща стоїть пліч-опліч з Україною в питанні кордонів України, того, що ці кордони повинні бути повернуті до міжнародно визнаних, а це означає як повернення контролю України над частиною Луганської і Донецької областей, але також повернення контролю України над Кримом. Я чітко хочу підкреслити, питання Криму тут також дуже важливе. Ми стоїмо на позиції, що Крим сьогодні окупований, і говоримо це не лише в Києві і в Варшаві, але на міжнародних форумах. Ми говорили також про рани на тілі польського суспільства, пов'язані з спогадами минулого покоління. Це питання також пов'язані з Україною. Я сподіваюся, що ми пройдемо ці етапи з пошаною для обох наших народів.